В Ужгороді родині загиблого героя вручили ключі від нової квартири. Наша знімальна група разом з дружиною полеглого захисника вперше переступила поріг нового помешкання. Репортаж Мар'яни Мартин. Яна відчиняє двері нової квартири. Разом із дітьми заходить сюди вперше. Одразу планують, що де стоятиме. Тут буде кухня. Тут у нас буде, напевно, наша стіночка робоча, стіл робочий. Будемо тут готувати. Будеш мамі готувати. Гроші на власне житло Яна та її чоловік збирали кілька років. Мріяли обирати квартиру разом. Та голова сім'ї Сергій Черніков у нову оселю вже не увійде. Загинув на фронті. Торік, 31 серпня. У травні місяці, після бою, він отримав контузію. Він приїхав, пробув з нами місяць. І знову вже 11 липня він відправився із хлопцями знову на передову. Це був Донецький напрямок. І під Волновахою, село Володимирівка, там його застала, скажімо так, ворожа куля. Цю квартиру Яні та її дітям подарував керівник однієї із компаній забудовників. Вона проживає тимчасово у свекрухи з двома дітьми. Він безкорисно сьогодні передав сертифікат на житло сім'ї військовослужбовців. У нас є певні зобов'язання, і нам давали такі зобов'язання забудовники, де вони там брали в оренду житло, і відповідно у нас зараз десь 4 є квартири. Чернікові вдячні за подарунок. Нарешті родина матиме власне житло. Квартира гарна, чудова, але батька мама не замінить. Сергій Черніков був учасником антитерористичної операції. У перший день повномасштабного вторгнення Росії вже був у військкоматі. Командир кулеметного відділення вогневої підтримки у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Мужній, сильний, відчайдушний захисник. Чуйний, добрий. Високий, чудовий, веселий, сміливий, сильний. Сильно пишаюсь, тому що не кожен зможе піти на війну. Він герой нашого часу, кажуть рідні про Сергія. Захисник, який віддав життя заради нашої майбутньої перемоги. У новій квартирі, де тепер житиме родина Чернікових, неодмінно стоятиме портрет батька. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».